Радий вас всіх бачити. Е і Сьогодні в мене дуже така цікава тема. Я думаю, вона актуальна на сьогоднішній день, на сьогоднішні ті часи, де ми проходимо, що ми з вами проходимо. Верніше що наша країна, і ми разом з вами е проходимо. І саме тема наша, і про те, що ми будемо про що ми будемо розмовляти. І я вірю, як Господь нам хоче послужити, як зберегти. Душевний спокій, як зберегти наш душевний спокій. І це те самий час, коли нашу країну, е різні події, да, війна, вони затрясає, і це нелегко зберегти спокій, зберегти рівновагу. Але саме так нас задумав Господь, щоб ми мали всередині мир. Знаєте, єврейське слово шалом, воно дуже цікаво. Таке із давніх мов, подивився в Вікіпедії, має дуже багато значень. І таке значення, як, знаєте, це якби союз, і мир, і спілкування, і спільність з якоюсь іншою особистостю в сім'ї, з твоїми друзями. Це може також означати спільність із Богом, мир, шалом, взаємодія, спільність, союз, коли всі питання вирішені. Повний союз, повна гармонія, за моє розуміння з Богом і з тобою, і це шалом приходить. Коли в сім'ї такі відносини приходить шалом, амінь. Коли в суспільстві, на роботі, і твої колеги, і твої сусіди приходить такі, такі це шалом. І також це слово ще означає повноту, наповненість і здоров'я. І як нам потрібно сьогодні цього шалому? Амінь. <смі> як нам потрібно цього шалому? І в мене виникає питання, чи можливо взагалі, щоб ну, своє життя привести в шалом, щоб було ну, все заспокоїлось, щоб нас нічого не турбувало, щоб нас нічого не, ну, не виводило із себе. Тому що, ну, дивіться, ми люди. І іноді нас може вивести, ну, буквально. Ми не говоримо зараз про війну, це великі стреси, зрозуміло. Але давайте ми спустимось на наш побутовий такий рівень простий. Іноді нас може вивести люба дрібниця в сім'ї. Я читав одну історію, що одна сім'я розвелася із-за того, що жінка ну, в ванній кімнаті після того, як кожен ранок накручувала такою вилкою коси, і ця така вилка вона залишала біля зеркала. А потім чоловік приходив і чистив зуби, і на цю вилку натикався. І буквально це молоде подружжя, і знаєте, одне одному робили зауваження, і дійшло до того, що розлучалися. Така дрібниця. Просто не могли один одному зробити якісь поступки. І те, що може забирати цю спільність цей шалом, ну будь-що. Щось чи то сусіди, чи то жінка, чи то чоловік щось, діти не слухаються, да? на роботі начальник не такий, або ти начальник підлеглий не такий, або твій сотрудник щось не так робить, і десь в магазині тобі не так відповіли. Якщо брати там да, працюють там стройка, то матеріал не такий, то заказчик не такий, то інструмент зламався, і цей перелік можна й щодня і наповнити. Є такі речі, які... Просто вибивають нас. Як бути в цьому шаломі? Як знаходити? Чи можливо взагалі людині знаходитися в такому шаломі? Знаєте, як оці всі бурі як кругом нас, їх, їх зупинити? Це, чи взагалі це можливо? І задумуючись про це, я поняв: ми не зможемо контролювати всіх навкруги. Або змінити. Нам хочеться да? змінити всіх. Хочеться змінити дружину, хочеться чоловіка, дітей, щоб вони слухались. Нам хочеться їх змінити, але ми так часто не хочемо себе міняти. Так і на роботі, і так далі. На всі хочеться поміняти країну, президента, всіх поміняти. І обставини, ми не можемо контролювати обставини. Ми не можемо контролювати е, всіх людей навкруги. Змінити так, як нам хочеться, так як мені. як Я це розумію. Це неможливо. Тобто е, такі речі, які нас дратують, які виводять нас із рівноваги, вони будуть. Завжди. Це буде завжди. Це не значить, що я якийсь неправильний, я роблю не, не, щось не так. Ти можеш старатися зі своєї сили, в своїй сім'ї, на своїй роботі, бути чемними своїми сусідами і робити все можливе із себе, але такі речі що будуть приходити. Амінь. Чому це так? Давайте маленьке таке дослідження зробимо. Підніміть руки, хто із вас обіцяв щось і не зробив. Всі. А були такі можливе, коли, коли ви ну, когось просто підвели. Так, був. А хтось із цього дратувався? Або коли, коли ви щось ну, і так далі, і тому подібне, ми можемо продовжувати. Тобто, ми, недосконалі, да? ми, недосконалі. ми не ми когось дратуємо, відповідно, як ми можемо вимагати, щоб хтось, діти, дружина, чоловік, сім'я, наша робота, щоб хтось робив досконало. І що так, як нам хочеться. Це абсурд, це неможливо. Тобто в наше життя будуть приходити постійно такі речі. Тепер що з цим робити? Як рівновагу цю? Як залишатися в цьому шаломі? Чи можливо це? Знаєте, я отримав маленьке ше для себе відкриття. А чому так світ побудований? Чому так відбувається, що у нас отак, от, ну, е ну, взагалі бачив такі цифри? Я їх не перевіряв, це неможливо. Але повіримо, це один пастир казав, що. От таких речі, які збувають, навіть ж на протязі дня О, взяти один день, і такі речі, які трошки нас засмучать, трошки збивають, трошки виводять. Нам, які нам не подобаються, Не кажемо про катаклізми. Взагалі, це 10%. От наш день, це 10 20% які нас е, збивають, де ми дратуємося, роздражаємо, де нам не подобається щось. І 90% це ми самі. Це як ми реагуємо. Ми можемо нам може щось сказати, не так. Це 10% нашого дня. Чи ще щось, чи побачить, чи ти там не так відповіли, не так подивили, не поздоровались. І 90% ми можемо в серіали крутити тут в голові. Втратити сон, не спати, роздумувати. Ми можемо таке, так? Да? Тобто зовнішньої ми не завжди все можемо контролювати. Але свою внутрішність ми можемо спробувати контролювати. Амінь. І я отримав таке маленьке відкриття, а чому так? І дуже все легко. А ми не в раю? Алло? Ми не в раю живемо. Да Бог так створив, все гарно. Цю землю, пам'ятайте, битє. Е, чудово все так було. І на землі не було гріха, не було оцього, знаєте, взагалі розуміння е, чогось поганого, те, що нас дратує, те, що нам не подобається. Крім того, він насадив Адемський сад, да, людину посадив Адама Єва. Божа присутність там була. Знаєте, і було таке повеління, що це я так думаю, це я так е, коментую, це, це не написано. Ну, я так просто продовжую. Е, що, мабуть, Господь він же тоді сказав: наповніть землю, плодіть, внижайтесь, наповнють цю землю. І тоді діти Адама Єва, вони... Мали розширювати цей сад, господній насаджувати да дика природа, Вона і так гарна, і так немає ніякого гріха. Так, все прекрасно, але вони ще своєю креативності, своєю Божою іскрю, яка була в Адамі Єв, вони ще робили красивіше. Тут так, тут таке деревце, тут ще тут якийсь горбочок, тут насили, тут квіти. Тобто, щоб вся земля вона була садом Господнім і приносити туди Божу присутність, і приносити мир, гармонію. От там, якщо б ми там жили, я вірю, там не було б те, що нас дратувало, виводило з себе, там, де був гнів, там би нам все подобалось. Це рай. Це, я, я вірю, що так. ну, це, це, це моє так розуміння, що саме так Бог планував, але прийшов гріх, але і прийшла біда. І все спотворилось, все трошки ну, так зробилося, що, що ну, земля почала, вона е, е, отруйні е, рослини. Да, е, і, і так далі. В душі людині смерть появилась. Тому ну, ми не в раю. Це наслідки гріха. Вся система, яку гармонійно Бог побудував, вона е, спотворилась. І тепер не, не, не всі, але 10-20% вони нас трошки вони надратують, виводять вивоїти себе. Це спотвори, це результат гріха. Це я так розумію, це не написано в Біблії, так що це моя інтерпретація. І тобто ми з вами ну, прийшли до цього висновку, що так чи інакше. Будуть такі речі, які будуть виводити нас із рівноваги, із цього шалому. Але знаєте, Бог лишив нам таку, знаєте, ну, Ісус, Він сказав, що я, коли, коли він уходив, я залишаю вам мир. І мені було цікаво, а що це за слово в перекладі, в оригіналі? Чи це Він сказав шалом, оцей повний мир, знаєте. але... Новий заповіт він на грецький, на, на грецький переклад, я не, а то єврейське слово шалом. І, до речі, я не знаю, що він мав, якщо глибоко так, ну, так розібратися, що він мав на увазі, мир, який це мир? Чи це, ну, я так теж думаю, що він мав на увазі. Я залишаю вам цю шалом, мир з Богом, мир, щоб ви мали мир з людьми, і, і щоб ви всередині мали, самі собі мали мир. Знаєте, сам Бог він має мир. Сам, знаєте, коли Ісус народився, то ангели прийшли пастухам, і пам'ятаєте, що вони звіщали, що народжається Спаситель, і мир приходить людям. Тобто з Ісусом Христом повертається нам той мир. Ми не можемо мир, цей шалом, цю знаєте, гармонію, можливо, все на 100% навкруги себе своїх оточення ну, збудувати, але всередині. В себе в своєму серці, я думаю, нам є шанс збудувати цей мир, з, е, вернути той рай, повернути то Царство Боже, як Бог задумав. Всередині ми можемо мати це Царство Боже. Всередині ми можемо мати цей спокій. І знаєте, передивляючись, які ж методи, що з людство, ну, е, ну, які, я, яку базу практики, інформації, методів, яку набрали для того, щоб. Все-таки берегти цей мир. Я дуже багато е, побачив, е, ну і яких способів, кроків, е, що люди е, ну, роблять для того, щоб це мати, засп... ну, щоб мати цей спокій. Деякі гріховні, ми не будемо їх торкатися. Деякі е, то, що косує, стосується фізичного, знаєте, що ми можемо, це, наприклад, спорт е, чи е, хода да, чи біг. І ми знаємо, що спорт він, він може нас заспокоїти. Це те, що ми фізично можемо робити. Якісь хобі, да, хобі. якась е, улюблена робота. Це всі речі небагато, але вони трошки можуть заспокоїти. Це на фізичному плані. І, е, і так далі, і тому подібно. Та, Також друзі, коли, є, е, коли ти відкриваєш своїм друзям за чашкою кави, чая, це теж може приносити спокій. Знаєте, І це те, що на фізичному плані ми можемо робити. І я думаю, що ці речі а, ми можемо брати в своє життя. Ми можемо брати. Тому що вони, вони теж корисні. А, другий уровень, знаєте, фізичне життя, другий уровень це якби на душевному плані. Як мати душевний спокій. І тут дещо більше треба працювати, і то, що. Ну, я знаю, що ви теж це розумієте, знаєте, це перше, це позитивна інформація. Яку інформацією ми користуємося, що ми допускаємо в свої очі, в своє серце, в свій розум? Чи це негативна інформація, вона буде нас виводити з рівноваги, чи це правильно, чи це істина і так далі? І слово Боже, каже, щоб ми думали то, що. Чесна, істина, справедлива, чистота, то, що достославна, похвала, що ми про те думали, в цьому перебували. А всякий гнів, роздратування і так далі, обіду ми залишали це. І знаєте, дійсно, в Рівнянам, в главі 28, 28 вірш, як апостол Павіл, Перша глава, 28 віршик, він попереджає, що якщо ми не будемо турбуватися, щоб роздумувати, пізнавати Слово Боже, думати про те, щоб мати Бога в своєму розумі, то з нашим, з нашим серцем, з нашим розумом, з нашим життям буде біда. А також в притчах, 4 глава, 23 вірш, дійсно сказано, що щоб ми найперше берегли серце своє, тобто, що туди входить. А в серце входить через наші очі, через інформацію, через слух, через наші роздуми, входить потім в серце. Щоб ми дуже уважно дивилися, яка інформація входить в наше серце. Тому що від серця е, направляється наше життя або в одну, або в другу сторону. І так, дуже важлива, яка інформація, е, якою інформацією ми користуємося. Ще одна дуже цікава. Цікава така, такі мета, такий крок це як бути вдячним, подяка. І колись пастор не раз, він тут на сцені він казав, що щоб бути подячним, складіть список і пройшли день і вечором. Запишіть, що ну, за що ви хочете, за що ви вдячні, що цікаво відбулося, ну, що хорошого. Я практикував певний час, і знаєте, з кожним днем я помічав все більше і більше подяк. І я помітив, що це настільки чудова річ, що моє в кінці дня, а замість втоми моє серце наповнюється подякою, радістю. І це те, що допомагає втримати спокій, тому що це переважає все негативне і погане то, що відбулося за день. І ще один такий метод, як прийняти рішення. І знаєте, це те, що ми маємо зробити. Це не те, що Бог за, ну, за нас має зробити, це наше рішення. Буквально прийняти рішення бути вдячним, бути е, комусь відповіддю, е, збудовувати, де би ти не знаходився, я буду збудовувати, чи то сім'я, чи то на місці. Я буду допомогою для когось. Я не буду ну, тягарем якимось, прийняти рішення, що ті люди, які разом зі мною, вони будуть щасливі. Вони будуть відчувати любов, вони від мене будуть захист, підтримку завжди відчувати. Тобто прийняти рішення, я, такий люд... я така людина. Не мож... ну, можливо, я слаб... сьогодні не такий сильний, можливо, я не маю стільки, рисун... можливо, в мене не стільки талантів, але там, де я знаходиш, я буду підтримку, я буду вдячний, я буду допомогою. Я... Люди будуть відчувати себе захищеним, коли я рядушкам. Прийняти рішення, я буду такий, і друге прийняти рішення: ні в якому разі, що би не відбувалося, я не залишу місця в своїй голові, в своєму серці, в своїх думках, ніякому гніву, ніякого роздратування, ніякої зависті, ніякої ну, всі ті гріховні речі. Я не буду цим носителем. я буду боротися, і, і я не дозволю, щоб я був сосуд того, що не збудовує мене. І це колосальна робота, яку ми е, маємо зробити. І третя, духовна, духовному, е, що ми можемо е, для себе взяти, бачите, ми побачимо на фізичному плані, що ми можемо зробити. Це фізична праця, це спорт, хобі. Е, якщо не спорт, то просто ходьба, спілкування, природа. Да? Коли відпускаємо, ми всі на природу е, стараємося. Виїхати, це нас заспокоює. На душевному плані. Це позитивна інформація, це бути вдячним, це прийняти рішення бути позитивним. ну, Просто бути нормальним. Ми люди, бути нормальною людиною. І є деякі найважливіші речі, я, де ми, я думаю, особливо зупинимося це, це молитва читання слова. і Звернення до Бога. Звернення до Бога. І давайте ми відкриємо. Це базове місце буде. Де ми зупинимося? Це Марка, 4 глава, з 35 по 41 вірш. Це те місце, ви теж хорошо знаєте, коли учні, Ісус разом з учнями, вони перепливали озером і почалася буря. А Ісус спав, і учні тоді розбудили його, пам'ятаєте? Давайте ми зупинимося, і дещо, я вірю, ми візьмемо для себе. І так, 35 й вірш, 4 марка, 4 глава, 35 й вірш, коли настав вечір, Ісус сказав їм: Перепливемо на другий бік. Підпустивши людей, вони сіли в човен, де вже був Ісус. Інші човни поплили за ним. Знаєте, Можливо, таку алігорію, такий прообраз побудувати, що ця річка, через яку вони перепливали, це наше життя. Це наше життя, яке ми маємо пройти, цю річку, цей, знаєте, цей поток. Один берег, це ми народилися, і нам треба переплисти на другий берег. Це, це кінець нашого життя. І ми маємо попасти на кінець. Ми не, не повинен нас десь унести, незрозуміло. Тому що на другому кінці нас чекає рай. Нас чекає Господь. І лодка, да, це, це дорога нашого життя, а наше життя, перепрошую, це лодка. Да, це, оце, це човен. І дуже хорошо, бачите, що в човні сидів Ісус. я думаю, для нашого душевного спокою. Найперше, знаєте, треба, щоб в нашому житті було джерело цього спокою. Найвище найбільше джерело нашого спокою, це сам Ісус, сам Господь. Найбільший шалом. Це дійсно істина і більше ми не найдемо спокою вищого, більшого глибшого шалому, ніж сам Христос, Він є сам спокій, він сам є мир, це сам Ісус. І тому перше, щоб отримати, щоб торкнутися, хоча б відчути цей мир, перше, що нам що людині треба, навіть в таких бурхливих подіях, які ми зараз переживаємо разом з вами, це запросити в свій човен. Христа, тому що сам Він не зайде, він не узурпатор, він не окуповує. Знаєте, він не забирає. Тільки коли ми запросимо. Так Бог закрів, Він так поважає нас, нашу суверенність, щоб ми запросили. І так в нашому човні Ісус, і це вже добре. І вони поплили. І читаємо. Другі човни поплили за ним. Це знову можна таку алігорію побудувати, що коли в твоєму житті є цей мир. Хоча б трошки проявлення. хоча б не від 100%, ти будеш цікавий. Тому що, знаєте, весь світ шукає цього спокою, шукає рівноваги, шукає цього миру, у цьому великому е, розумінні. Коли мир в серці, коли мир з Богом, коли мир з оточуючими. Можливо, не повний, але ти досягаєш його. ти маєш, ти щось переживаєш, ти будеш цікавий. Світ мучиться, він не має цього продукту. Цей продукт це єдиний продукт, який церква може дати. Цей мир. Тільки Бог може це дати, тільки в церкві це можна знайти, відчути, І... тому ти будеш цікавий. І, скоріше всього, люди підуть за тобою. Вони зацікавляться тобою. Тому що сам Ісус Христос сказав, що коли я буду вознесений від землі, то всіх привліку к собі. Як він буде наближати себе, як він буде зацікавлювати, Люди будуть бачити, що цікаве в тебе. Ви не бачите, цей соль і це світло. Читаємо далі. І 37-й вірш, і здійнялася Велика буря, і хвилі почали заливати човен, так що він вже наповнювався водою. Ми з вами вже обговорили це, що іноді річка нашого життя, чи дорога нашого життя, може бути спокійно, як озеро, як вода озеро. І буде все гарно, і буде чудово. Але іноді може, ну, незалежно від нас, бути всякі бурі. І такі бурі, які будуть заливати нашу лодку. Тобто хитати добре наше життя. Знаєте, і це не то, що е учні не могли контролювати цих подій. І О -о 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 по, по одному по одному відео я бачив таке, е таке, е таке е цікаве відео, як птах. Полює за рибою. Знаєте, це може бути чайка чи Орел навіть. І коли він помічає рибу, він стрілою падає в воду, хапає рибу і виносить, вже, виносить її. Знаєте. І знаєте, це теж подібно, як іноді ти, от як ця риба, вона була в своєму природному середовищі. І від неї не залежало, ну, нічого не залежало, але вдруг. Знаєте, птах витягнув її, із, ну, із, її середовища, із природнього середовища. І це як деякі такі события, от, які ми не плануємо, ми їх не бачимо, вони від нас не залежать, але вони, як цей птах, вони виривають із природного нашого русла, із наших планів, із наших цілей. Вони просто виривають. Ну, Була би ця риба трошки глибше. Була б вона трошки глибше. І це вже птах би. Вона була б вже недосягаєма, ця риба. І так іноді бурі можуть колихати наше життя. І ми не контролюємо бурю. І це від нас не залежить. І ці бурі можуть бути настільки сильні, що вони можуть заливати і е, наш човен, е, може потерпати. І Ісус, але Ісус був в ні, ми прочитали. Так? Ісус був на кормі. Та спав на подушці. І ми з вами сказали, що Ісус, наш Господь, Він має мир. Він має той мир, який цей світ не має. І знаєте, Господь перебуває в мирі, Він перебуває в спокій. І це такий хороший прообраз. Іноді зовні може бути така сильна буря, але немає ніяких проблем. Головне, щоб цю бурю не запустити в своє серце, в свій човен. Він може хитнути тебе. Але головне, щоб ми не піддалися цій бурі, щоб воно у нас, ми бурю не можемо контролювати, але ми можемо контролювати а, свій внутрішній стан, не піддатися цій бурі, не піддатися цьому коливанню, не, не піддатися ну, цим подіям. І ми бачимо, Христос не піддався ніяким подіям. Він продовжував знаходитись в спокій. Учні розбудили його, кажучи: учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо? Учні, мабуть, почали щось робити. Вони, якщо заливали, я розумію, водою, вони можливо, починали вже цю воду вичерпувати, що в них були, можливо, відра якісь, вони починали щось робити. І, відповідно, коли буря приходить в наше життя, нам треба щось робити. Нам треба приймати якісь заходи. Нам треба ну, перемінювати, можливо, наше, перебудовувати наше життя. Але головне, щоб ми, нас буря не захопила. захопили, ми бачимо, що мені так здається, що учні учнів ця буря, тому що коли вони розбудили Ісуса. Вони не зовсім мирно сказали, учителю, у нас деяка проблема, може, підкажеш, що робити, або допоможи нас. Там же перейшло трошки на особистості. Учителю, не вже тобі, тобто ти не то, що поможи Господь, може, ти щось підкажеш, як зроби, а там вже тобі що байдуже, і це знаєте, трошки упрюк такий. Тобто, мені здається. Я так думаю, що ця буря, ця хвилювання, вона заторкнула, вона перейшла на учнів. І вони, можливо, трошки драт... Драт... дратівливо, дякую, можливо, з зупрьоком сказали. Тобі що, байдуже, ми ж помираємо, а ти спиш. Ти ж такий добрий, ти такий милостивий. Ми помираємо. Як це розуміти, що сколихнула їх, буря зайшла всередину їх. І Буря може бути, але головне, щоб цю бурю не пустити. Я читав одного, верніше, слухав аудіо одного людини, яка попала в це, знаєте, торнадо. Коли всередині, і Він каже, всередині я міг стояти, і там повна тиша, як не дивно. А кругом вітер 160 км за годину, якісь речі, які вітер підхопив, літають, дерева ломиться, там, криша домів, а всередині повна тиша. Подсіда лягай дійсно спати. І іноді, знаєте, от, якщо б так навчитися, що кругом тернада, да? кругом буря, але не в моєму серці. Як взагалі так можна? Чи можливо так жити? І дивимося реакцію, реакцію Христа. Не хочу пропустити маленьке е, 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 таке зауваження. Ісус був на кормі. Я подивився, корма човна. Що це за місце? Це. Е, Задня частина, задня частина корабля, де знаходиться штурвал в сучасних кораблях там двигун. Да? Тобто це та частина, яка управляє твоїм човнім. І так, так цікаво, мені стало, коли Ісус, коли ми Христа запрошуємо в свій човен, нашого життя, Він сідає на кормі. Це те місце, звідки керує корабель, звідки є двигун, ну, рушильна сила Твого корабля. Ісус знаходився у спокій на кормі. В тій місці, звідки направляється твій корабль, твого життя, там, де двигун, там, де його, його сила, ну, штовхай. І це так приємно. Е, да, Краще би Христа запросити в, свого, в своє життя. Амінь. Йдемо далі. Реакція Христа. Чи захопила Христа буря? А як він відповів? Йому, знаєте, йому ж ждратиливо? Він відчув. ну, він відчув це да, цю інтонацію. Тобі що байдуже, ми помираємо. Я думаю, це не в мирі, не в спокій. Тут бурі, все заливає. Можливо, там з криком було, ну, дратиливо це було сказано. <кхух> і я на хвилину перенісся в старий заповіт. Знаєте, і я згадав, якщо б так дративливо, а, до пророка якогось сказали, міг би зійти вогонь, да, вийти. Да, і загинули діти. Пам'ятаєте, коли діти посміялися над пророком, просто підшуткували? Якщо би так в святої святих зайшов священник, первосвященник під час служби, його би винесли. Я подивився в Вікіпедії спеціально, були такі випадки. Да, дійсно зафіксовано священників деяких первосвященників, які не зовсім привели в порядок своє серце, винесли замертво. Вони прийшли в святої святих. Але в нашому човні Ісус, це і є святої святих, це і є присутність Бога, це і є Бог, Богів, Цар, Царів. І тут йому учні дозволили, знаєте, в такому манері. Тобто, як вони були, так вони сказали. Реакція Христа. Ну, думаю, зараз. Якщо Озіг хотів просто простягнути руку, знаєте, і він помер, тому що не зробив ну, зробив то, що не потрібно. Якщо там чужден огонь принести, да, і вогонь спалив їх, якщо земля під людьми е -е, розліталася, знаєте, і вони падали, тому що вони дещось порушили, трошки щось. Ми бачимо реакцію Христа. Уставши, Він наказав вітрові та сказав морю, Тихо, заспокійся. Реакція Христа, тобто, іноді, коли нам відповідає дрателиво, наша реакція яка? Така сама? Реакція Христа? Він не відповів нічого. Спочатку він вирішив проблему тихо, заспокійся. Вітер стих, і настала велика тиша. І він сказав їм: Чому ви злякалися? Чому ви все ще не маєте віри? І далі він почав їх навчати, виховувати, не переходити на особистості, як учні це зробили. І знаєте, я подумав, як добре, що ми пізнали не просто Отця Небесного. тому що отць, батько, батько, да? він суддя. Но ми пізнали, Христос це приніс. Ми пізнали Ава Очі, Ава. А Ава це папа, це тато, це таточко. А татові ми можемо залізти на руки, знаєте, як діти? На татові ми можемо покататися, знає, як на конячки. Коли мами вдома немає побитися подушками, знаєте, О, щось... бо це папа, бо він, він сприймає нас такими, якими єсть. є. Він не хоче, щоб ми робили якісь ритуали перед тим, як прийшли до Нього. Він не хоче, щоб ми ну, якось, я прийду до Бога, коли кину корити. Я прийду до Бога, коли трошки виправлю. А зараз у мене така робота, і в мене приходиться да, не зовсім чесно поступати, тому я зміню роботу, тоді я прийду до Бога. Ні. Ми не маємо зараз такого Бога. Що треба підготовлювати все життя, щоб торкнутися Його. Ми сьогодні. Ну, Філіп казав в е, 10 -е Йоанна, е, Ісус, покажи нам Отця й довольна от нас. Скільки... А Ісус каже йому, скільки часу я з вами, і ти не бачиш отця, ти не бачиш, бачивши мене, бачив отця. Отакий от зараз добрий. Він Ава Очі, він тато любичий. Він до нас відноситься, і, і як для своїх дітей. І ми можемо бути перед ними такими, якими є. Такими, якими учнями були, їх дратувало, і вони такими були, як є, без всяких масок. Вони так і висказали. І як хорошо що... і знати, що наш Бог відноситься до нас так, як до любячих дітей. І сприймає нас, знаєте, не з позиції, ти що зробив, і на тобі там якоюсь дубінкою чи вогнем там тебе, а сприймає нас як любячих дітей. Він розуміє, він покриває. Він вирішує наші проблеми. Навіть якщо не так звернулися, бачите, Він заспокоїв бурю, а потім він почав їх навчатися. Я згадую ще одне слово, коли е, Ісус сказав, прийдіть до мене всі, струджені, обтяжені. Да? І перше, там, я зверну увагу в контексті е, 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 цього вірша: Я заспокою вас. Тобто ми прийшли зі своїми проблемами, з своїми тягарями, може, роздратований, може злякані, може перелякані, і так далі побиті. І може з упреками до Бога навіть прийшли, але ми прийшли. Він сказав, спочатку сказав: не підготуйтесь, не прийдіть свій порядок в серці, а спочатку прийдіть, я заспокою. І далі він сказав: він далі навчає, знову навчає: візьміть іго. Моє на себе, навчіться від мене. І потім ви поступово найдете спокій в ваших душах. Амінь. Як прекрасно знати такому. Давайте такому Богу віддамо всю славу, честь і хвалу. що Він не страшний якийсь, він не, не палаєч, він не з зубами, як ці ідоли, з гарячими огнями, там, що страшно до нього. До нього можна прийти, можна розслабитись, можна сказати, ху, наконець, мене хтось розуміє, тебе Бог розуміє. Не надавикабеліс, не треба якісь маски, не надо підготавлятись, не, не треба щось робити додатково, щось навчатися. Знаєте, як пройти покаяння, сім шагів, 20 пунктів, 20 поклони, підготуватися пост там і так далі. Тоді покаяння. Ні, можна просто прийти. Висказатись, який ти є, все, що в тебе на душі, хорошого, поганого. Повірте, твої проблеми вони не злякають Бога, твоя буря не злякає. Ісус, не і що вона, бо злякавшись твоїх проблем. Він буде в спокій, Він вислухає тебе, навіть якщо ти все наробив, не все неправильно в житті, навіть якщо ти обідав Його і людей, і так далі. І Він заспокій, він прийшов, щоб послужити. Він прийшов, щоб допомогти. Він прийшов, щоб повернути нам. Ну, б не, не принаймні не зовні цей шалом, і цей мир, і цей спокій, а хоча б, щоб ми в серці. І він, знаєте, щоб нам допомогти, він сам перше поселяється в нас, він сам живе в нас, хоч там і трошки роздражаються учні, хоч там і буря, але йому там комфортно. Можливо, ми ще не провели в порядок всю свою життя, вже віруючи. Повірте, йому там комфортно, він любить вас. Можливо, ви продовжите боротися з бур'ю і не, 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 навіть не все правильно робити. Йому там комфортно, він любить нас. І коли ми звертаємося, він допомагає. Пам'ятайте, коли апостол Павел, та ж сама подібна ситуація. Вони виїхали на човні і попали в цю в бурю, попали. Да? І знову там почали мітушня і так далі. Але апостол Павел, він почув від Англа, Бог йому сказав, да? так і так, він вийшов і сказав, все буде нормально, тобто Бог заспокоює. Так, да, будуть проблеми. Корабль ну, розіб'ється, майно що? Втратимо? Е десь поплаваємо трошки, е ну, всі спасуться, Все буде нормально. Тобто буря прийшла, проблеми були. Втратили майно, втратили, трошки голодними вони там були, да? втратили е е корабль. Трошки були загрози життя, але все нормально, заспокойтесь. Тобто ну, всі ми спасемося. І це, це не говорить про те, що ми прийшли до Бога. І всі бурі закінчаться, бурі не закінчаться. Знаєте, внутрішній спокій це не тоді, це не відсутність бурь в нашому житті, це розуміння, що під час бурь Бог з тобою, Він не кинеть нас, Він не залишить, Він не закриє свої вуха. Е і давайте такому Богу ще раз віддамо всю славу, честь і хвалу. Він той, хто підтримав, він прийшов, щоб послужити до нас. Халилуя. Слава нашому Господу. І знаєте, є декілька, ну ще й багато можна таких місць і Писання, вони ну просто де, де ми бачимо, що коли ми твердо, що, що ж нам робити? Да? Нам залишається твердо розуміти цей факт, що в нашому житті є той, хто нас вислухає, в нашому житті той, хто допоможе нам, той, хто, не дивлячись на наші помилки, а виправить все, і той, хто хоче навчати нас, хоче ввести нас, знаєте, повернути той рай, який ми, ну, який ми загубили. Пам'ятаєте цих трьох підлітків, сідрах, місах, Авдінага, коли прийшла велика буря в їхнє життя, коли був виклик їхній вірі під загрозою життя, або вони поклоняться золотому ідолу, або їх кинуть в вогонь. І знаєте, слава Господу, вони чітко, твердо трималися Бога, і Бог вступився за них. І вони теж так зухвало починали е, на виходоносеру казати, навіть, слухай на виходоносера, да? наш Бог силен нас спасти. Ну, тобто ця буря, яка прийшла, Бог силен цю бурю, ну, е, від цієї бурі нас спасти. Ну, навіть якщо Він Бог може, захоче, може, не захоче, але якщо навіть Він не спасе, ми все залишаємося тверді, ми залишаємося стояти, е, все одно ми будемо вірити Господу. Все одно, навіть якщо помремо, а нічого поганого з нами не трапиться, тому ми попадемо до Бога, ми підемо, ми підемо в рай. Тому з Богом завжди добре, завжди виграємо. Бог тримає все під контролем. І, і дьяволу прийшлось питати дозволу у Бога, щоб спокушати його. Бог все тримає під контролем. Люба буря, яка приходить в наше життя. Вона під контролем Бога. Бог би не допустив би цю бурю, якщо б вона нанесла нам якусь біду, якщо б всьому не було якоїсь користі для нас, якщо б ми не мали сили перемогтися. Можливо, є якийсь задум, можливо, це просто такі речі, які ну, природні для цього життя. Не завжди все по, ну, по такому предвідінню, замисловатому, глибокому такому, знаєте. Іноді це просто. Битові речі. Тому давайте ми на наші ноги, ми будемо молитися. <кхи> Якщо ви маєте цю бурю, і, можливо, ви трошки втратили цю довіру до Бога, давайте цю молитву, цій молитві ми можливо, ми знову попросимо Господа, щоб він ствердив нас, щоб він е знову вернув наші очі, серце наше повернув на нього. Він єсть, він на човні, він на кормі твого човна. Він продовжує там находитись, йому комфортно. Він знаходиться в спокій в твоєму серці. Твоє життя може коливає, в тебе не все виходить, ти, можливо, десь спотикаєшся і не все правильно робиш. Але Христу комфортно в Твоєму житті, Він тебе любить, нічого не помінялося, Він пообіцяв, Він війшов в Твоє життя, Він до цієї пори на кормі на, на Твого життя. Дорогий батько наш Небесний, ми дякуємо, що Ти на кормі нашого життя, нашого човня човна нашого, ми дякуємо, що ти не залишив, не кинув нас, Боже. Спасибі тобі, Боже. Спасибі, що Ти є наш спокій. Спасибі Тобі, що в будь-якій ситуації ми звертаєшся, які є. Ми звертаємося до Тебе. І ти допомагаєш нам, ти підтримуєш нас, ти спасаєш нас від бурі. І навіть якщо не спасаєш, все одно Боже, ти щось краще задумав для нас. Ми доручаємо тебе. У всякій ситуації ми знову і знову просимо Твоєї допомоги. Ми знову і знову, Боже, із ще більшою радістю, Боже, і ще більшою потугою. Свої очі направляємо до тебе, своє серце направляємо до тебе. Ти, Ми говоримо, що ти наш спокій, ти наш порятунок, ти наш вихід, ти наші відкриті двері, ти наші можливості, Боже. Ти наш спокій і шалом, ти вирішення всіх наших проблем. Дякуємо Тобі, Господь, що не відбулося, Боже. Ти є наш Бог. Твій шалом хай приходить в кожне серце. Спасибі тобі, Господь. Аллилуйя. Ми дякуємо тобі, Господь. Амінь.